Коли пожежа охопила місто Парадайз, медбрат місцевої лікарні Алін Пірс не розгубився. Попри паніку, постійні вибухи, полум'я навкруги та перешкоди на дорозі, він зголосився евакуювати пацієнтів на власному пікапі Toyota Tundra, майже без сподівань на порятунок. Йому та десятку хворих вдалося вибратися з вогняного пекла, а фото обгорілої Toyota облетіло інтернет. Дізнавшись історію Пірса, компанія Toyota подарувала сміливцю нову Toyota Tundra. Добрі справи завжди винагороджуються.